Отже, ми повертаємося до змагань, і у нас попереду черговий двобій, дуже цікавий. Вадим Матвієв з Дніпра та Сергій Чайка з Хмельницького будуть сперечатися. Ну, відповідно, колір ми бачимо. Вадим Матвієв з Дніпра у красному обладнанні, Сергій Чайка з Хмельницького у блакитному. Ось ці спортсмени, ця весова категорія, і ми зараз побачимо теж цікавий, дуже цікавий двобій. Андрій, на ваш розсуд, як... Прогнозів давати не буду. Так, так, ну, ні-ні-ні, я вже не питаю. Як зараз ось налаштовуються спортсмени на от такі двобої, коли ще, ну, така вже вирішальна стадія, чвертьфінал? Але ще попереду декілька важливих, ну і цей матч, і цей двобій важливий, але ще попереду є куди берегти сили. Да, конечно, надо рассчитывать свои силы, чтобы и на финал хватило. Чайка Сергей спортсмен опытный, долгое время был в сборной команде Украины, правда, в другой весовой, и сейчас перешел, в этом году выступает уже в другой весовой категории, 87 килограмм. А ось щодо суперника, Вадим Матвієв з Дніпра, який зараз виходить уперед 1-0, він, ну, буде... Уже 1-1. Так, вже 1-1. Бачите, як стрімко все змінюється у цьому двобої. Ну і завжди у тхеквондо це така... Така суточка, яка може ось за одну секунду змінити рахунок майже там на декілька очок, там на 4, там 8. От Чайка Сергій заработав ударом рукою. Счет 2-1. Ось ми бачимо зараз Сергій так більш придивляється до суперника. Ну, спортсмен опытный очень. Будет работать размеренно. Не поспешает. Да, тем более первый раунд. Пытается рукой уже третий раз. Один раз сработало, два раза нет. Судьи не оценивают. Рука оценивается судьями. То есть, если все остальные удары оцениваются электроникой, то удар рукой по корпусу оценивается боковыми судьями. Так. Ну, теж таке дуже цікаво, тому що... Вот это показывает удар, так, за которым он взял, заработал бал. Это уже неудачные. Там много требований к этим ударам, то есть они должны там, определенные требования выполняться при этом ударе рукой, поэтому не всегда, вроде бы иногда сильный удар, но там рука может быть не выпрямлена или еще что-то, то есть... Ну, техника повинна быть майже бездоганной. Щоб... Да, должен быть очень сильный удар, хороший. Потому что обладание может даже не... Вот опять поставили, так, вот поставили за 3-1. опять удар рукой поставили, да, оценили судьи. И счет 3-1. 5-1. А, да, вот еще. Уже 5-1. За Мирочагин. Набор очок йде у одностайному порядку, як то кажуть, Сергій Чайка набирає бали. Ну, розгадав він вже, напевно, маневри супротивника, чи ні? Спортсмен, скажімо так, молодий ще, скажімо так. Тому для Сергія це... Ну, не замовка, а таке тренування з відповідальністю. Хоча це... Так, це спорт, і тут, видите, сьогодні номер один проіграв молодому спортсмену, я про Левінчука Олександра. 6-1 уже. Зараз, ну так, планомірно йде. Медленно, но уверенно, так. Сергій Чайка, набирає очок, але 2-6. Ось. От опять оцінили руку. 7-2. Ну і суддя наказав його за захват. Три-сім. Да. Отже, Вадим Матвієв
Ну, 3-7, видите, но все 3 балла, которые взял Матвеев, он взял не ударами, да, то есть... А, по-моему, первый только удар рукой, а 2 балла он взял только на нарушениях Сергея Чайки, да. Бачимо, от Мірочагі, да. Бачимо у повторі, як відбувається, як проходить у нас цей добій. І зараз, безумовно, Сергій Чайка контролює, як то кажуть, контролює хід до бою. І ніяких сподівань не залишає. Вадиму Матвеєву. Да, видно, що він спокоен, контролює ситуацію. Ну, спорт є спорт. Одне влучне, друге влучне. Іноді розслабився чуть-чуть, допустив ошибку і все. Безумовно. І ти вже не на соревнованні. От опять от упав, мінус 1 бал, зараз буде 4-7. 4-7, ну... Використовувати помилки суперника на власну користь, чому не тактика? Ну, звісно, так, буває. Особливо, коли їх число нарушень критичне, і за це вже можуть дискваліфіцировати, то є така навіть стратегія, скажімо так, з тактикою, щоб заставити суперника ошибитися і отримати замечання дополнительно, і тоді виграти по замечанням. При цьому по балам можна проігрувати дуже серйозно. Так, ну, повертаємось 8-4, і зараз щось намагається так активізувати свої власні дії, Вадим Матвеєв. Задоволений Сергій Чайка рішенням да, суддів? Так, за нарушення. Буде повтор? Да. Но, скорее всего, карточку заберут. Вот. Все ж таки. Ну, к сожалению, и да, там, скорее всего, ситуация, что на это действие секундант не имеет права подавать карточку, поэтому то есть, не все можно оспаривать видеореплеем, соответственно, то есть на данное нарушение, которое было сделано, то есть видеореплей не подается. А вот и несподъемка 7-8, и да. Сергей Чайка уже так вообще на минимальную відстань от суперника. Да. Так, ось Вадим так розійшовся, не признає авторитетів. Все. А, ні. А, ні, да, все, да. Отже, перемога все ж таки на досвіді Сергія Чайки. І вітаємо Сергія з чергової перемоги. Подустав, видно, но виграв.